В Україні розпочався третій тур позачергової вакцинації від поліомієліту. Через епідемію грипу у поліклініках Тернополя поки що щеплення роблять лише бажаючі. У решти батьків беруть згоду на проведення вакцинації. Цього разу у місті планують щепити дітей від 2-місячного до 10-річного віку. Це близько 20 тисяч дітей. Захворюваність на вірус поліомієліту лікарі не фіксували 20 років. До позатурої вакцинації Міністерство охорони здоров'я спонукало 2 випадки захворювання, виявлених на Закарпатті минулої осені. Вірус небезпечний своїми наслідками, адже може викликати параліч. Єдиний спосіб захистити дитину – провести щеплення. Вакцина проти поліомієліту європейської якості, вона вироблена в країнах Європи, закуплена нашою країною за кошти, які надала нам керівництво Канади. І у нас наявні всі сертифікати, у нас наявні всі документи на дану вакцину. Якщо батьки хочуть ознайомитися, можуть підійти в будь-який кабінет щеплень, де будуть представлені всі документи на дану вакцину, а також знаки, які свідчать про те, що не було порушення холодового ланцюга. Для того, щоб вакцинація минула без ускладнень, дитина повинна бути здоровою. Перш за все, з'ясовуючи, дитина є здоровою, для того проводиться огляд лікаря-педіатра. Це проводить лікар-педіатр, який знає дитину, тобто який веде її з народження. Оформляється інформована згода, міряється температура. Після того, якщо дитина є здоровою, проводиться щеплення. Якщо дитина не є здоровою, проводиться відтермінування там, на 4-5 днів, на 6 днів, в залежності від захворювання, яке є на даний час у дитини. Лікарі відзначають, минулі 2 тури вакцинації в Тернополі пройшли успішно. Щепили 76% дітей. Вакцини були створені для того, щоб захистити населення від найважчих, найскладніших недуг, таких як дифтерія, таких як ПРВС, таких як поліоміеліт. Ми на даний час не часто зустрічаємося з цими захворюваннями, в зв'язку з тим, що поріг щеплення дітей досягав близько 90-95%. Це забезпечувало те, що у нас не реєструвалися дані захворювання. Але при відсутності вакцин, можливі такі випадки, що захворювання можуть виникати. А тому на даний час захистити свою дитину від інфекційних захворювань можна лише одним єдиним методом – це провести щеплення проти тої чи іншої недуги.